Лунають фанфари і на старт змагань виходить перший учасник. 21-річний дніпрянин Микола Незнаєнко з дитинства захоплюється кінним спортом. Його спеціалізація – конкур. Хлопець зізнається, на конячці на прізвисько класика виступає вперше. На шляху з 20 бар'єрів. Класика долає перешкоди їх з легкістю. Мить і бронзова медаль у заліку. Виступав на молодій лошаді 4 років. Ми їхали маршрут, який називається «Дебют». Вот 60 сантиметров. Это вообще это маленькая высота, но в лошади это первое соревнование. Поэтому я считаю, что результат вполне хороший. Фатима із Запоріжжя та її прутконога напарниця Хакасія краще за всіх впоралася на маршруті із завданням і отримали найвищі оцінки суддів. Дівчина каже, результат залежить від психологічного контакту наїзника з конем. На цю тему навіть пише магістерську роботу. Дуже важливо вот этот вот тандем, тут дуже багато зоопсихології, психології вот когнітивних способностей всадника і сам вот этот вот контакт, тому що не кожен всадник з одної той же лошаддю може добитися результату. А ось 11-річний Матвей разом з Бісквітом трохи не дотягнули до призового місця. Тім юнак не засмучується. Переконаний, великі перемоги попереду. Спочатку покатались, потім ми почали тренуватися, потім я, так сказати, переріс в спортсмена. Учасники відкритого чемпіонату області з кіно спорту виборювали медалі не тільки в конкурі. Серед дисциплін ще виїздка та крос. Я бачу, що це велика перспектива, тому що ми зможемо навіть виступати на Олімпійських іграх, на всемірних конних іграх, чемпіонатах Європи і хорошо представляти Україну на крупних міжнародних турнірах. У нас є для цього і хороші всадники, які і хороші коні. Головна ідея турніру – відновити триборство в Україні, кажуть організатори змагань. Ми построїли триборну трасу, вона достатньо якісна. Звісно, ми будемо її улучшати, бар'єрчики будемо якісь додавати. Тобто все буде на рівні. Тут є можливість займатися як діткам, так і дорослим кінним спортом, а ще й мати можливість відпочити. Незабаром на Царичанщині пройдуть другий та третій етапи відкритого обласного чемпіонату з кінного спорту. Потім визначать абсолютних переможців. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».